Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я з 15 липня запроваджує надання платних послуг з проведення лабораторної діагностики на COVID-19. Тим, хто повернувся з-за кордону, тепер 2 тижні бути на самоізоляції не обов'язково. Основними споживачами цієї послуги – це є люди, які повертаються з-за кордону. І згідно законодавства вони повинні 14 днів бути на самоізоляції. Але наш уряд прийняв постанову, для того, щоб людина не була 14 днів на самоізоляції, а займалася своїми справами, відчувалася повноцінним членом спільноти, можна зробити тест ПЛР і визначити, негативний він чи позитивний. Якщо тест виявляється негативним, через електронну всеукраїнську систему людина знімається з реєстру і може не дотримуватися 14-денної ізоляції. Вартість аналізу – 836 гривень. Процедура досить швидка та проста, пояснюють фахівці. Спочатку приходить людина, особа, якій потрібно результат аналізу, підходить, оформляємо документи, для цього виходить фельдшер-лаборант з усіма документами, і людина пише заяву. І необхідні дані. Після цього у людини беруть біологічну пробу для встановлення результату. Загалом процедура займає від 6 до 12 годин. Крім особистого прийому громадян, лабораторія здійснює і планові тести. Відбирали сьогодні в Виноградівському психоневрологічному інтернаті зразки. В мене 96 і ще одна бригада теж відбирала, теж Ярмолинецька наша. У вас скільки? 130. І хоча платні тести лабораторія проводить лише перший день, бажаючі скористатися послугою вже є. Медики кажуть, планують опрацьовувати всі тести, які надійдуть, навіть якщо доведеться працювати цілодобово.